2011-й для черкаських митників був тяжким і водночас показовим. Блискавичними темпами їм вдалося призвичаїтись до нової спрощеної системи митного контролю та електронного декларування товарів. Як результат, за рік, що минув, вдалося швидко та безперебійно оформити 1,5 мільйона тонн вантажів. Це, кажуть службовці, майже на 40% більше, ніж торік. До квітня місяця 2011 року черкаська митниця на 35 мільйонів відставала. І вона не виконувала ні показники, нічого. Ми це надолужили, вдосконалили. Показова робота митників дала змогу краще наповнити державну скарбницю. За результатами діяльності черкаської митниці, за 12 місяців 2011 року перераховано до державного бюджету України 927 мільйонів 920 тисяч гривень. У тому числі 924 мільйони 921 тисячу гривень до загального фонду, 2 мільйони 714 тисяч до спеціального фонду. Усе це заслуга персоналу, говорять керівники служби. За короткий термін вдалося досконалити та реорганізувати на митниці кадрову роботу. За 2011 рік у митницю було прийнято 53 працівники, що складає 37% від штатної чисельності митниці. Можете собі уявити, що це яка кількість людей нових прийшла в митницю. Нині персонал черкаської митниці високопрофесійний, а за рівнем знань положень нового митного кодексу навіть посідає третє місце в системі країни. Працювати черкаські митники вміють, про це свідчать і та інформація, яка прозвучала, і виконання в цілому митниці в 2011 році прогнозних показників податків і зборів на 103%. Ми не плануємо збавити жодного оберту і в цьому, в 2012 році, навпаки, цей рік більш напруженої роботи. На плідну та ефективну роботу черкаських митників цього року сподіваються і у профільному департаменті. До Євро-2012 готовність має бути 100%. Що митник – це лице країни, це перший, кого бачить після прикордонника кожний турист. І в цьому напрямку проведено і навчання, і далі проводиться вивчення іноземної мови. З одної сторони, повинні відкрити максимально свої кордони, з іншої – захистити інтереси держави. Юлія Доброскок, Роман Буша, Біка новини.